Сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля Mitsubishi Pajero. Виїздом на місце пригоди зафіксовано місце з'їзду автомобіля з проїзної частини. Першочергово встановлено, що водій автомобіля, не впоравшись з керуванням, оскільки автомобіль був обладнаний літньою резиною, не впоравшись з керуванням, виїхав за межі проїзної частини і допустив перекидання. На місці пригоди загинули водій автомобіля та пасажир. Зараз проводяться слідчі дії, фіксується все на місці пригоди. В подальшому в ході розслідування кримінальної справи будуть уточнятися всі обставини пригоди. Два потерпілих пасажири вказаного автомобіля на даний час перебувають в лікарні. Вона вилетіла сумка і машину, блядь, поставила машину на колесо. Так?